Інсульт – захворювання, яке розвивається через раптове припинення кровопостачання частини головного мозку. Як наслідок, загибель нервової клітини, ураженої ділянки та втрата функцій певних частин тіла. Найшвидший спосіб розпізнати хворобу – попросити людину посміхнутися, заговорити та підняти вгору руки. Существует континуум оказания помощи пациентам больным инсультом. Он включает в себя первичную профилактику, которая снижает риск возможного возникновения инсульта и подразделяется на терапевтическую и хирургическую часть лечения. Вторичную профилактику, когда мы стремимся снизить количество заболевших повторным инсультом. И реабилитацию раннюю и длительную позднюю реабилитацию. За словами медиків, серед найрозповсюдженіших причин інсульту – куріння, зловживання алкоголем, недостатня фізична активність та ожиріння. Мозг – це час. Золотий стандарт оказання адекватної медичної допомоги пацієнтам з ішемічним інсультом – це 4-4,5 часа в різних протоколах. Тому фактор транспортування, швидкої транспортування, доставки в спеціалізоване лікарське учреждення – це основний ключовий фактор успіху в боротьбі з інсультом. Лікарі кажуть, при інсульті порушується мова, чутливість рухової функції, зір, пам'ять. Вчасне розпізнавання ознак інсульту та звернення за допомогою збереже життя. Микита Доброславський, Костянтин Кесарь, Open News, телеканал «Відкритий».